Чекає 2 доби з дитиною в дорозі? Юбі знає, що робити. Мамі масочку на обличчі, а дитині, розвиваючи ігри від Юбі. До речі, то був Тетріс дерев'яний, а це вже гра на вивчення емоцій. Ух, які ми емоційні. В наборі ось отака картка та графічне і кольорове зображення емоцій. До речі, з вами Лєра Товаря. А це вже крутезна багатошарова вкладка «Автобус». О, а це вже гра з картками, будиночок і завданнями. Вона легка, цікава і дуже зручна у дорозі. Запам'ятають імена хлопчиків, на якому поверсі вони живуть. Це Андрій. Андрій. Сашко. Сашко. Ваня. Ваня. А де Міша? Це Міша. І, а вже ж, must have. Ну, будемо собирати скелета? Дівчатка, це щось нереальне. Так, це в нас пакетик, щоб не загубити оці частинки в автобусі. І найголовніше, оці картки, боже, які ж вони зручні. Скільки всього я вже повторила разом з Варюнею. Усім дякую за увагу і до зустрічі!